В ефірі політичне ток-шоу «Прожектор 2.0» і його ведуча Наталія Костенко. Розформована Одеська міська ТВК. Відверто небезпечна політична реклама і прихована агітація. Про те, як лихорадить Одесу, яка за тиждень до місцевих виборів потрапила до помаранчевої зони за швидкістю розповсюдження COVID-19, говоримо просто зараз. Тож сьогодні до нашої студії ми запросили таких гостей. Олег Михайлик, кандидат на посаду Одеського міського голови. Олеже, будь ласка, приходьте, просаджуйтесь. Ольга Квасницька, кандидатка в депутати Одеської міської ради, політична партія «Слуга народу». Добрий вечір, Ольго, будь ласка. Олександр Полуєв, кандидат в депутати Одеської міської ради, політична партія «За майбутнє». Олександре, будь ласка. Валерій Матковський, кандидат в депутати Одеської обласної ради, політична партія «За майбутнє». Будь ласка, Валерію, ваше місце поряд з Олександром. Павло Кириленко, кандидат в депутати Одеської міської ради, політична партія «Свобода». Павло, будь ласка, присаджуйтесь за трибуну. До Павла приєднується Владислав Балінський, голова громадської організації «Зелений лист». Владислав трішки запізнюється, ми чекатимемо на нього, а поки що запрошуємо наступних гостей. Артем Рудомьоткін, політолог. Артем, будь ласка, ваше місце тут. І Андрій Степаненко, юрист. Андрій, добрий вечір, будь ласка. Тож, ми чекаємо ще на одного гостя, незабаром він до нас приєднається, а поки що, як завжди, ми запрошуємо до участі у нашому ток-шоу наших глядачів. Сьогодні ставимо вам таке питання. Чи підете ви на вибори? Два варіанти відповіді. Так, я хочу змін, і ні, нічого не зміниться. Незабаром ми відкриємо прямі телефонні номери, за якими ви зможете телефонувати до студії, а поки що традиційно ставимо у бліц-форматі саме це питання нашим гостям. Тож, почнімо з вас. Олеже, чи підете на вибори? Як вважаєте, що зміниться? Ну, звісно, пойду. Обов'язково пойду. Більше того, несмотря на дичайше розчарування у людей, з якими ми в останнє час зустрічаємося, которые ни во что не верят, убеждаю всех абсолютно. Идти на выборы, голосовать разумом, и тогда может что-то поменяться. Дякую, ваша думка. Ну, однозначно, я і моя сім'я, моя родина йдуть на вибори, і я також всіх одеситів прошу, просто прошу, обов'язково 25 жовтня прийти проголосувати, тому що в Одесі з'являється шанс. Шанс на зміни для того, щоб ми дійсно вже витіснили оцю таку владу, яка постійно краде і використовує ресурс громади, і показали якісне, цінностне публічне управління. У нас є шанс. Дякую, Олександре. Я надіюсь, що я все-таки попаду на избирательный участок, щоб проголосувати, но я думаю, що многі так і зроблять, і прийдуть, і будуть голосувати, тому що хочуть поміняти те, що відбувається сьогодні. Дякую, Валерія. Те, хто думає о будущем своєм, о будущем дітей, своїх внуків, безусловно, повинні прийти на вибори і вибрати, як кажуть, умом і серцем будущее, то, в якому нам предстоїть жити. Павло? Однозначно, я піду на вибори. Я можу сказати, завжди хотів піти на вибори, навіть коли мені ще не було 18 років. А взагалі люди, які йдуть на вибори, мають голосувати в першу чергу за себе. Не за когось, а за себе. За ту програму і за ті дії, які вони будуть розуміти, реально зможуть вплинути на їхнє життя і зроблять його краще. Дякую, Артема, вам слово. Конечно, обязательно необходимо прийти на вибори, тому що так буде явка достатньо низька, порядка там 25-30%, і фраза «кожен голос важливий» якраз приобретє именно реальне значення і прямой смысл, тому що боротьба буде йти вже дійсно за кожен голос. Андрій? Да, я сам, звісно, пойду на вибори.
Но при этом для меня достаточно интересным является вопрос, пойдете ли вы на выборы, заданный кандидату. Было бы странно вложить кучу ресурсов в выборный процесс и не пойти на выборы. Но, тем не менее, я позволю себе спрогнозировать и то, что скажут наши телезрители. Дело в том, что это первые выборы такого рода, выборы местные, выборы, на которых очень много знакомых лиц и фамилий. Поэтому я думаю, что явка будет достаточно высокой для того, чтобы поддержать человека, которого реально знают. Тобто ви вважаєте, от Артем назвав цифри 25-30%, ви вважаєте, що явка буде більшою? Артем більше спеціаліст, він політолог, да, він більше спеціаліст в процентах. А я оперирую мотиваторами і демотиваторами. Мотиватором в даному випадку для повищення явки буде те, що там знайомі, які хочеться підтримати, а демотиватором – угроза зараження вірусом COVID. Поэтому насколько весомыми окажутся мотиваторы и демотиваторы, мы уже увидим в день выборов. А вот цікава думка, скажите, будь ласка, как вы вважаете, что больше сделает от явку демотивация или мотивация, про которую сейчас згадав Андрей? Ну, если вы спросите мое мнение, какое-то примерно 2-3 недели назад, находясь вот там в стуле, я сказал свое мнение, оно очень непопулярное. Что в сегодняшней ситуации выборы проводить нельзя. В сегодняшней ситуации, когда вся страна находится на пороге дичайшей эпидемии и коллапса медицинской системы, которая уже сегодня не выдерживает то количество новых зараженных, выявленных ежедневно, а сегодня их опять более 5000, это один из самых высоких показателей во всей Европе, то однозначно это серьезнейшая угроза. И сложно сейчас сказать, потому что на одной стороне, на одних весах стоит желание поддержать там, своего знакомого, своего хорошего друга, достойного кандидата. С другой стороны, еще большая опасность скачка новых выявленных случаев заражения ковида и еще более серьезная нагрузка на медицинскую систему. Тобто всі згодні з такою позицією, ні, так? Ні, я не згодна, зовсім не згодна, зараз поясню, тому що у Одеси немає вже 5 років. Розумієте, ми просто не можемо чекати через рік. Я сказав, що я зрозуміла, да, але в нас навіть і року нема, нас навіть і півроку нема, розумієте? Ми повинні були цю владу вимітати ще там 3-4 роки назад, коли вже розпочалися трагедії. І Одеса просто вже не витримає цього більше, я впевнена. А з приводу того, що ми в пандемію зайшли, друзі, ми зайшли вже давно, до неї не готове місто, тому що саботаж відбувся, тому що ці концерти і оці зараз рекламні походи до людей з кормежкою і так далі, це говорить о чому? О тому, що абсолютно власть не думає, їй потрібно що? Тільки остатися, я говорю, власть місцева у бюджету, і далі цей наш ресурс використовувати. Їм просто дуже складно зрозуміти, що приходить кінець. И вот это сейчас как раз нам нужно, наоборот, не пугать друг друга, а объединиться, перчатки, антисептик, маски, дистанция, все это нужно соблюдать, тем более очага заражения не будет, будет все дозироваться, люди будут заходить, кабинки, все это должно быть выдержано, это задача, конечно же, комиссии и тех, кто будет организовывать нам этот процесс, но тем не менее однозначно не пугать друг друга, защитные средства и помогаем друг другу, иначе у Одессы будут очень плохие перспективы. Про те, як ковід може сказатися на виборах в Одесі, ми поговоримо незабаром, поговоримо і про ті вимоги, які ставить ЦВК до процесу голосування. Більш детально будемо говорити і про політичну рекламу, і про відверту, але приховану агітацію виборців, яка цього тижня виявилася, ну, занадто, мені здається, яскравою. А поки що я пропоную почати з такої теми, яка теж стала новиною політичного поля цього тижня, а саме розформування Одеської міської ТВК. Нагадую, рішення про розпуск Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія прийняла на засіданні 13 жовтня. І зараз пропоную всім разом подивитися невеличкий відеоепізод засідання. Встановити факт систематичного порушення Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області, Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. Достроково припинити повноваження всього складу Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області,
У зв'язку із систематичним порушенням нею Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. Звернутися до Національної поліції України для проведення перевірки викладених у цій постанові обставин та в разі виявлення підстав вжиття згідно з законодавством України заходів реагування, для чого передати їй копії документів та матеріалів. Хто за, прошу голосувати. 16 за, одноголосно рішення прийнято. Ну, ось ви бачили, як це відбувалося. Звичайно, це скорочений варіант засідання, який стосувався саме ситуації з Одеською міською ТВК. Ми маємо незабаром зв'язатися з Анатолієм Бойко. Мені підскажуть, коли він буде на прямому зв'язку з нашою студією, аби він оцінив ситуацію. До речі, ми всі знаємо, що сьогодні був сформований новий склад територіальної виборчої комісії. А поки ми чекаємо на пряме включення, прошу вас оцінити ситуацію, яка от сталася в Одесі буквально 13 жовтня, декілька днів тому. Так, будь ласка. Ну, я думаю, что это стало вполне закономерным действием на непосредственно те решения, которые она принимала в нарушение закона. В начале регистрации партий кандидатов, которые подавали и регистрировались не в установленный законом срок и даже не в сроки установленные в принципе. А потом, когда их снимали, она их опять возвращала. И ну, сейчас, на самом деле, мы можем увидеть вот, действительно яркий пример того, когда должно и как сработало в принципе правосудие. Что если происходит нарушение закона, комиссия полностью расформирована, и она заступила, приступила к работе новой комиссии. Вопрос в другом. Понесет ли эта комиссия, которую расформировали, ответственность в правовом поле за свои действия, потому что если она ответственность не понесет, то, к сожалению, это было просто, ну, как бы смена людей, которые принимают решения, да, пусть и установление какой-то правового порядка, какой-то законности. А где там было правосудие, подскажите, а то просто суда-то не было, было решение ЦВК. Правосудие в том плане, что... Собирательный образ. Да, это собирательный образ, потому что ТВК нарушала, да, понятно, оно действовало в нарушение закона, и ЦВК, как вышестоящий орган, она приняла решение о расформировании, и тем самым она дала возможность и показала, да, что в принципе так или иначе, но в какой-то степени нормы или правила должны соблюдаться. А я, если позволите... продолжу тот вопрос, который вы сказали, ответом. Насчет того, понесет ли кто-то ответственность. И я могу дать гарантию, вот 99%, что никто не понесет ответственность уголовную. Понесут ответственность только политическую, репутационную, но не уголовную. Дело в том, что та статья, с которой в полицию обратилась ЦВК, 382-я, это умышленное неисполнение решения суда. Я уже говорил, она мертворожденная. По ней к уголовной ответственности крайне сложно кого-либо привлечь. Я уже говорил, самый простой способ защиты вот для этих людей, которых обвиняют в неисполнении решения суда, просто сказать, а я не получал это решение суда. Вот мне лично оно не вручалось, поэтому я не знал о его существовании. Вторая модель. Я его получал, читал, но в решении не написано, что лично я должен его исполнять. А значит, и нет умышленного неисполнения. Третья модель. Я читал, получал, но у меня нет специальных знаний для исполнения решений. Я не исполнитель. Я не проходил профобучение, профотбор и тому подобное. Я не знаю, в какие сроки мне его исполнять, перед кем отчитываться, каким образом исполнять. То есть методов защиты эффективных миллион. Поэтому я абсолютно уверен, что это все на уровне полиции умрет, утонет. И реально... Фактически то, что произошло вот, на уровне ЦВК, это можно сравнить с подзатыльником и устным замечанием. Не более того. Я вас почула, дякую за думку. Павло, я бачила, ви хотіли висказатися, у вас буде така можливість, бо зараз маємо якраз на зв'язку Анатолія Бойко, голову Одеської обласної організації Комітету виборців України. Добрий вечір. Добрий вечір. Анатолію, ну перше питання, як ви оцінюєте рішення Центральної виборчої комісії про розпуск Одеської міської ТВК? Позитивно оцінюю. Я, в принципі,
приємно вражений, що на цих виборах Центральна виборча комісія зайняла незвично для себе проактивну позицію, тому що зазвичай Центральна виборча комісія під час місцевих кампаній самоусувалася і фактично не виконувала повноцінно свою роль, залишаючи справи на місцях на призволяще. А цього року це вже не перший раз, коли комісія центральна втручається і відміняє або одіозні, абсолютно абсурдні рішення територіальних комісій. І зараз вона виконала свою функцію по закону. Одеська міська комісія прийняла абсолютно незаконне рішення всупереч закону, грубо порушила закон. Центральна виборча комісія і виконала те, що передбачено законом, і виконала свою ключову функцію регулятора під час виборів. Звісно, в нас ще залишається купа інших проблемних комісій, але принаймні в цьому випадку, на мій погляд, це було зроблено правильно. Дякую. Ми знаємо, що новиною сьогоднішнього дня стало те, що вже сформований новий склад ТВК. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви його і як могли поцінити? Ні, на жаль, склад мені невідомий наразі, тому оцінювати я його не можу. Ми з вами буквально декілька днів тому спілкувалися на цю ж тему, і ви мені казали, що якщо новий склад ТВК буде сформований достатньо швидко, це свідчить про те, що ніяких певних, скоріш за все, махінацій щодо складу не відбувається. Якщо з цим буде затягуватися, то певне можна зробити інший висновок. Тож можна сказати, що в принципі немає якихось маніпуляцій, виходячи зі швидкості формування нового складу, так? Або ці маніпуляції здійснені швидко. Я мав на увазі, коли ми з вами говорили, що махінації відбуваються для того, щоб затягнути процес або його взагалі зірвати. Но це не значить, що їх немає взагалом. Я зараз говорю про те, що швидкий процес формування комісії не значить, що всередині немає перепродажі квот, тощо, як це зазвичай в нас буває під час формування комісії такого рівня. Просто, вочевидь, не змінилось, нічого не змінилося, і ті, хто мав можливість подавати, вони це швидко зробили. Вони не зацікавлені в затягуванні або в зриві. Але треба бачити персональний склад для того, щоб робити якісь однозначні висновки. Просто я хотів уточнити, що те, що швидко сформовано, це не значить, що все абсолютно чисто. Це значить, що просто на цьому етапі валити не будуть. Дякую. Я знаю, що сьогодні о 5-й вечора розпочалося навіть перше засідання нового складу ТВК Одеської. Скажіть, чи мали нагоду хоча б почати спостерігати за засіданням? Звісно, наші спостерігачі там знаходяться, але я не маю від них ще якоїсь інформації, яку я б міг однозначно оцінювати і оприлюднювати. Дуже вам дякую. Сподіваюся, якщо у вас буде якась дуже цікава інформація, то ми дізнаємося її першими тут у нашій студії, бо будемо просити вас зателефонувати або ваших представників. Дуже вам вдячна за дзвінок. На прямому зв'язку був Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України». А саме зараз я хочу сказати, що ми відкриваємо прямі телефонні лінії, тож до участі у нашому шоу може взяти, участь в нашому шоу може взяти кожен бажаючий. Будь ласка, якщо ви маєте що сказати щодо перебігу виборчого процесу, щодо того, чи маємо ми в ситуації пандемії йти на вибори і багато чого іншого, якщо ви хочете висказатися, будь ласка, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або залишайте повідомлення у Вайбері. А ми повертаємося до студії. Я бачила, що ви реагували на відповідь Анатолія, Валерія. Що ви хотіли сказати? Давайте так, я продолжу то, что коллеги говорили. Первый вопрос. Коллегиальный орган проголосовал, предъявить им как коллегиальному органу какие-то обвинения будет весьма-весьма проблематично. Первый вопрос. Второй вопрос. Я однозначно знаю, что некоторые политические силы были явно недовольны тем составом, который был. Это второй вопрос.
И все мы имеем какой-то базовый уровень подготовки относительно законов, которые работают, общепринятых законов, да? Все мы прекрасно понимаем, и мы все прекрасно знаем, что только суд и только суд может определить, виновный или невиновный, да? Суд принял однозначное решение о снятии с выборов Голубова, да, и снятие с выборов нашего края по городу. Кстати, по нашему краю я даже не знаю, а как сейчас, какое решение было принято. Итак, с уверенностью на 99,9% заявляю о том, что такое решение было специально спровоцировано для того, чтобы поменять состав самой комиссии. Однозначно. Вот. И однозначно утверждаю, имея определенную информацию, что за несколько дней до этого уже проговаривались о кандидатуре, которые туда должны попасть. Вот. Поэтому я вполне согласен с тем вопросом, что комиссию поменяли в угоду определенным политическим силам, которые в этом напрямую заинтересованы. Второй вопрос. Я согласен с тем, что никто не понесет какой-то там ответственности за это дело. А моральные, так сказать, ну как это, угрызения совести пусть остаются у тех людей, которые, зная о том, что они нарушают закон, потому что было решение суда, принимали участие в заседании этой комиссии и голосовали за те решения, которые были приняты. Скажите, если можно, не хотел об этом возвращаться, но вот меня гложет просто вопрос. С одной стороны, я считаю, что полностью правильно сделали, что решением Центральной избирательной комиссии убрали клонов. Убрали клонов, и я был одним из первых людей, когда прочитал, сообщил Михаилу Николаевичу Саакашвили, что, оказывается, он тоже идет в Одессе на выборах, даже если он об этом не знает. Но с другой стороны, а на каком основании этих убрали этих клонов, если часть из них, я уверен, зарегистрировали себя абсолютно реально? Вот я пытался найти, на каком же их основании. А если у человека действительно такая фамилия совпадает? Их просто одним решением ЦВК просто вот выбросили и все. Я, с одной стороны, поддерживаю полностью, что ЦВК начало реагировать на беспредел, происходящий в регионе. С другой стороны, ну все-таки давайте уже жить по закону. Ну сколько же это можно? Создайте те условия, чтобы клоны не регистрировались. Как Валерий Дмитриевич сказал, принимайте решение через суд. Быстрое, понятное, четкое. Ну, как-то получается так, знаете как. С одной стороны, правильно, с другой стороны, опять беззаконие. С одной стороны, есть решение суда, с другой стороны, ТВК берет в наглую, не исполняет решение и проводит регистрацию. Ну, уже так надоело все это, что хочется какого-то порядка и жить по закону. Ну, ви знаєте, я чула від Анатолія Бойка про те, що порушення є не тільки в Одеській ТВК, а і в інших ТВК Одеської області. Але чомусь ЦВК на них не звертає увагу. То же саме, не тільки в Одеській області. Є і по другим регіонам. Ну, мабуть, і Оля багато знає людей, і всі, хто знаходиться так чи інакше в якомусь такому движенні сьогодні політичному, завжди созванюється з друзями в Києві, в Кам'янському, в Дніпрі. Есть такие кричащие нарушения, и ничего добиться невозможно. Слава богу, что в Одессе отреагировали. Но почему именно в Одессе, почему в других регионах не реагируют? Почему таким образом? Непонятно. Вопросов больше, чем ответов на сегодняшний день. По крайней мере, у меня точно. Дякую, Павло. Так, будь ласка. Ну, по-перше, розформування Одеської ТВК, воно, звичайно, цілком логічно, згідно того законодавства, яке існує. Але ж треба для того, щоб розібратися, чому така взагалі проблема виникла, треба дивитися, ну, якби на ланцюжок причинно-наслідкових подій. І ми знаємо, що певній частині кандидатів в мери Одеси, деяким політичним партіям, Одеська територіальна комісія спочатку відмовила у можливості виправити документи технічні помилки. Так, виправити технічні помилки для реєстрації на цих виборах. Потім деякі партії і деякі кандидати відбилися в судах, а деякі не змогли цього зробити. Тобто тут уже мова йде про певну політичну доцільність,
певних провладних структур, які в ручному режимі впливали на судову систему в Україні. І тут якраз головна проблема в цьому. Тобто з цього все почалося. А вже те, що розформували Одеську ТВК, законно, незаконно, однозначно законно, але цьому передували незаконні, власне, вже маніпуляції і дії, і політичний, власне, політичний інтерес різних структур, в тому числі влади. І в цьому є проблема. І роль нинішньої влади сьогодні, нинішнього мера сьогодні в Одесі, в цій всій історії теж, ну, так здається, теж мають місце. Тому що, що б ми там не казали, але з виборів прибрали того кандидата, який найбільше забирає голосів саме у Геннадія Труханова. Тобто хтось хоче, щоб Геннадій Труханов переміг вже в першому турі. В мене виникає таке питання. До речі, можливо, кандидат якраз від провладної партії прокоментує це. Буквально за хвилину ми надамо таку можливість кандидату від певної політичної партії, бо маємо наразі перший телефонний дзвінок від Семена. Семена, добрий вечір. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, кажіть. Добрий вечір. Хорошо вас слышу. Ми вас слухаємо. Да, я хотел бы задать вопрос Олегу. Олег, скажите, пожалуйста, вот, предположим, выбрали вас мэром. Какие первые три шага вы сделаете для нас, одесситов? Это, наверное, вопрос ко мне? Да. Так. А, если ко мне, это все есть в моей программе, в принципе. В первую очередь, это, наверное, та сторона, которая на наших листовках и на этих тумбах касается борьбы с коррупцией. Это первое, что необходимо сделать, провести, сделать так, чтобы распределение бюджета было абсолютно прозрачным, открытым. И в этом участвовали не только депутаты Одесского городского совета, особенно относящиеся к провластной партии, промэрской сегодня, а и общественные организации. Это первое. Второе, необходимо немедленно провести инвентаризацию всей имеющейся еще в Одессе коммунальной собственности и коммунальных земель, чтобы ни у кого больше не было желания ее потихоньку слямзить, как сегодня происходит. Особенно ну, в канун выборов, когда распределяется все просто налево и направо. И третий шаг, то, что хотелось бы сразу максимально сделать, это быстро, наверное, не получится провести аудит состояния сегодняшней системы, энергоаудит, всего города, вообще в каком городе мы живем. Дякую за відповідь. Я вважаю, що вона була вичерпною. Якщо ви хочете дізнатися більше подробиць, будь ласка, шукайте програму, передвиборчу програму кандидата, до якого ви звернулися, ознайомлюйтеся і задавайте питання, бо саме ще поки що маємо для цього час. Хочу повернутися до питання, яке задали ви. Скажіть, будь ласка, от дійсно вважаєте, що ця вся тяганина і ситуація з ТВК, вона заради однієї партії, одного кандидата? Ну, раз уже заговорили за этого кандидата, за эту партию, давайте мы немножко углубимся, а в чем же причина была, да, потому что там пошли и лично Зеленский позвонил, и давайте сюда еще и Сороса, и масонов, и даже инопланетян, которые правили. Я же не про это кажу. Я сейчас не касательно вашего выступления, а касательно вот заявления кандидата. На основании чего было снято? По той информации, которая есть у меня, Голубов выдвигался от политической партии «Блок Дмитрий Голубов». Но при этом застава была внесена не от партии, а от, по-моему, просто физического... Да, просто какого-то физического лица. Застава была внесена, я тоже пытался разбираться, от руководителя какой-то из организаций этой же партии. Но она не от самой партии. Не от самой партии. Вот, это первое, да? Второе, ну, следом возникает вопрос, учитывая то, в какие сроки это подавалось, да, как там, а был ли мальчик, да, это здесь, а был ли съезд непосредственно самой этой партии, учитывая то, что, опять же, по той информации, которая есть у меня, кандидатов от этой партии подали уже после окончания срока приема документов. Соответственно, ну, как бы мы же не знаем вот всех вот этих вот внутренних событий, которые происходили. И, исходя из этого, мы ставим и делаем выводы, что сняли Голубова в угоду того,
тому, чтобы кандидат, нынешний мэр, победил. На самом деле это ни в коем образом не облегчает и ему прохождение, потому что половина голосов, я больше чем уверен, которые были могли быть у Дмитрия Голубова, они сейчас просто-напросто могут перетечь в другие партии. Да, часть уйдет к Геннадию Леонидовичу, но часть уйдет к кандидатам от других партий. И здесь, вы понимаете, что здесь тогда получается есть выход во второй тур других кандидатов, которые могут более существенно и более, скажем так, для пользы города работать. Дозвольте буквально два слова. От дивіться, ви чітко знаєте, які порушення. Мені взагалі не хотілося б от якось зараз виступати таким, да, захисником там партії Голубова чи його кандидата. Треба, да. Давайте. Да, але ж дивіться, ми чітко знаємо, які зробили порушення його штаб. Але ми не знаємо, наприклад, які порушення зробили інші кандидати. Тобто те, що його порушення настільки були виведені в інформаційну плоскість, це вже означає, що все одно є якась заангажованість. Да от в чому проблема. Мова йде про те, що рішення суду. Чому іншим дозволили виправити помилки, а хоча вони теж були суттєві? Це не, серйозні? Це не помилка, це порушення. Ну, це не тільки. Нарушення процедури. Друзі, ТВК заборонила зараз іншим, в тому числі Ківалову, друзі, це його я партії? Чому? Тому що були серйозні порушення, які згідно цього нового кодексу законодавчого не передбачали навіть, ну, в певних трактуваннях юристів, не передбачали права на виправлення. Але все ж таки через суд вони змогли добитися того, щоб їм дозволили виправити помилки. В даному випадку комусь не дозволили. І, власне, це викликає запитання. Всі рішення є в реєстрах. Їх всіх можна зараз дослідити, почитати і зрозуміти, в кого які були порушення. Ми всі з вами тут, хто сидить, я знаю, ми опозиційні до діючого мера, до діючої влади місцевої. І ми кожен раз говорили про дві речі. Закон один для всіх і справедливість, якої і так чекає від нас громади, відчекають громади. Сьогодні ми бачили, що відбулося порушення норми. Закон не виконав кандидат, який хотів кандидувати. Це провина його юридичного відділу, там, штабу, да, який щось там не доглянув. І ми зараз так багато цьому приділяємо увагу і розпочинаємо маніпулювати думкою людей, тому що говорячи про те, що це було умисно кимось там зроблено, чи владою на рівні Києва, для того, щоб усунути і підіграти Труханову, це маячня, друзі мої. Ми зараз навпаки робимо все можливе для того, щоб такого мера більше не було. Щоб Труханова, довіряй ділам. І от того, що того безладу, який творився ці більше 5 років, 6,5 – це Труханов тут, а практично 10 років. Бо згадайте, Бриндак, потім, да, і так далі. Це все, це практично 10 років. І людям треба це говорити. 10 за 10 років можна зробити Одесу успішною. Людей багатими. А що відбулося? Збагатилися клани. Одеса стала просто, ну, вже не в першій навіть лізі, я хочу сказати. Це вже друга, скоріше всього. Ми спустилися дуже низько. І зараз треба витягувати Одесу. А хто буде витягувати? Ми. Давайте разом це робити, а не розказувати, що там Голубов зробив не так, і ЦВК. ЦВК прийняла рішення розпустити, бо були порушення. Визначили Конституції, Виборчого кодексу, інших законодавчих актів. Все, крапка. Далі, давайте говорити про те, а що, які ще порушення у нас відбуваються? Очень коротко, і, ну, давайте ми не будемо путати технічні ошибки, де опечатка в фамілії, неправильно указан возраст или что-то еще, с фундаментальными ошибками, когда просто не выдержали квоту, забыли выдержать квоту, или же подали не от того субъекта. Ну, тоже, ну, бывает, это техническая ошибка. Но это не могут быть, вот такие ошибки нельзя считать техническими. Ну, знову ж таки, інші політичні партії теж зробили такі самі порушення, ні, грубі порушення. Хто? Платіжне доручення не витримали гендерну квоту блок Гурвіца чи партія Гурвіца, партія Ківалова. Все це ні, було. Паш, вони витримували, але розстановка жінок та чоловіків була порушена. Але це я грубе згоден з тобою. Грубе інші порушення. Партію пенсіонерів зняли. І про це ніхто не каже, тому що їх не дуже там чутно, але їх зняли за такими ж, і вони не пішли в суд.
Наскільки я знаю. Вопрос же не в том, понимаете, что мы опять делаем, кому-то ломаем через колено. Мы рассказываем, что приходит новая власть, но она тоже не хочет жить по закону. Давайте сделаем понятные правила для всех, и чтобы они были для всех одинаковы, а не в угоду, в том числе и политической дотильностью. Полностью согласен, что нам никому не хочется видеть там ни Труханова уже, ни Голубова, тем более, что, несмотря на то, что его очень сильно любят на поселке Котовского, Голубова, то какой шлейф за ним международный тянется, многие из нас знают. Хочется начать жить по закону и по понятным правилам, одинаковим для всіх. Ми повернемося до цього питання. У нас є час на діалог, бо маємо наступний дзвінок від Дмитра. Дмитро, якщо ви нас чуєте, будь ласка, кажіть. Добрий вечір. У мене вопрос колегу Михайлику. Я ознайомився з його програмою, і я не бачу вопроса по мусоропереработке, сортировке. Вот хотелось бы услышать на это ответ Олега Михайлика. Еще короткий вопрос по поводу, почему его не включают телеграм-каналы и другие соцсети, вопросы, другие кандидаты существуют. Вот. А так я являюсь его сторонником, я отслеживаю давно деятельность, я буду за него голосовать и буду агитировать, чтобы голосовали все за него, потому что он делает очень правильные вещи. Питание, Олег, маете... Я буквально одну секунду, почему не включают? Ну, наверное, нет никакого рейтинга, поэтому и не включают, либо кому-то не хочется это делать. А по поводу мусоропереработающего завода, мы вот в этой студии привозили господина Норберта Нойнхауса, которого мы в том числе повезли на свалку, и он сказал, это бомба замедленное действие, которая будет стоить, по-моему, вы были, да, Валерий Дмитриевич, мы тогда обсуждали, которая будет стоить не менее 100 миллиардов долларов на полностью переработку этого мусора и уничтожение. Это катастрофическое вопроса, катастрофическая проблема, и начинать надо с самого малого. Раздельной сортировки, потом глубинной переработки, и только после этого можно подходить к вопросу об дегазации, рекультивации этого дальнейших карьеров. И серьезнейший вопрос, и если вам кто-то скажет, что построим сюда мусоросжигающий или там мусоропереработающий завод, все решится, это неправда. Чули вже і такі обіцянки. Хочеться мені задати таке питання. От Валерій сказав так, що відповідальності за порушення, відповідальності ТВК, колишніх людей, які входили в склад ТВК, його не буде. Тому що було колегіальне голосування. Але мені здається, якщо ЦВК звернулися до Нацполіції, то для Нацполіції, якщо голосування йшло під запис і є документація, немає ніякої труднощі подивитись, хто і як голосував, порушуючи судові рішення. Смотрите, у нас по Конституції юридична відповідальність є індивідуальною. Поэтому привлечь можно только конкретного человека за конкретное преступление. В случае коллегиального решения происходит размывание ответственности, поскольку решение принимается большинством, а не одним человеком. Это одна сторона. Другая сторона, что то, что я уже говорил в отношении того, что в принципе в решении не написано, что коллегиальный орган ТВК должно исполнять это решение суда, или конкретные члены этого ТВК должны исполнять это решение суда. Поэтому в любом случае по целому ряду ситуаций отдельно взятые люди уголовную ответственность не понесут. Вот так. А что касается, я все-таки продолжу вот тот разговор, который у нас продолжался по поводу неправильно зачисленных денег. Да? Тут тоже есть свой юридический след. И Дмитрий Голубов, и партия «Наш край», они не первый год в политике. Они достаточно опытны в этих вопросах. У них есть юристы, у них есть целые команды, которые обеспечивают их прохождение. Соответственно, они прекрасно знают, что выборное законодательство характеризуется быстротечностью и необратимостью процессов. И юридически зачислить деньги не от того человека, это означает так, от вас деньги не зашли. То, что они зашли от кого-то, это называется кошти, отримані без належної правової підстави. Они могут быть возвращены или даже судиться придется, чтобы их вернули потом. Но самое главное, что от вас они не зашли. Вы просто не заплатили залог.
то Билл Гейтс может заплатить за вас, я не знаю, там Владимир Путин, кто угодно. Деньги должны зайти от вас. Если от вас не зашли, значит, вы просто не внесли в залог. Не внесли в залог, слетели с регистрации. Поэтому здесь я на самом деле удивлен, что ну, люди, которые не первый день в политике, допускают такие ошибки, ну, как бы и на каждого мудреца довольно простоты. Тем не менее, формально они не внесли залог, были сняты. Все. Здесь создается такое ощущение, что это была не случайная ошибка. Задолго до этого по телеграмму разгонялась там волна по поводу снятия Голубова. То есть было нагнетание определенное. И ну, если человек всерьез рассчитывает там, на какие-то там, на второй тур, да, то так подходить это по меньшей мере глупо. Организационный вопрос. Вопрос, вы знаете, вот мы обсуждаем действительно правильные вопросы. И, наверное, зрителям, безусловно, это интересно знать мнение тех людей, как которые каким-то образом к этому причастны. Но вопрос же в другом, давайте, да? Мы обсуждаем сегодня ТВК, да? И не лише. Вот. О чем идет речь? Люди принимали решение, зная, что они нарушают закон. Сто процентов же, да? Да, согласна с вами. Вот, поэтому, конечно, было бы правильно, если бы правоохранители конкретно разобрались с этим вопросом. Но я вам приведу пример. Почему, вот, я буду говорить грубо, Але... Но оно правда. Фильтруйте. Почему господин Труханов всіх наших одеситов имел в виду? По одной простой причине. Вопросы проходят через сессию. Депутаты проголосовали. Попробуй ему предъяви претензию. На сегодняшний день проголосовали депутаты. Мы приняли это решение. Другой вопрос. Что правильные правоохранители, которые начинают, они начнут рассматривать вопрос, а кто готовил это решение, каким образом. Вот сейчас взяли их за одно место, да, на котором все мы сидим, вот, по аэродрому. Да? Я же ситуацию по аэродрому, она начиналась при мне в 2010 году. Я помню, когда приехали первая барышня с Киева, собственница вот этих зданий нежилых. Так вот сейчас правоохранители взяли вопрос как раз снизу. А каким образом? Это же надо, вот то, что мы там смотрели фильмы, как, знаете, воруют деньги и смеялись над этим вопросом в те там 20-е годы прошлого столетия, да, и вы знаете, догадываетесь, о каких я фильмах говорю. А здесь город делает элементарную просто. Передает свою землю частной фирме. Потом частная фирма выкупает эту землю себе. Заработали же там дикие деньги. 111 миллионов. Вот и все. Вот смотрите. Поэтому украли. Давайте говорить о одном. ЦВК приняла совершенно правильное решение о том, что она разогнала эту комиссию. Да? Но она разогнала. В этом есть интерес определенных политических сил. И это готовилось заранее. Я думаю, и вы об этом слышали, и я об этом даже разговаривал. Один раз у меня был несколько дней тому назад разговор о том, что будет смена. Я еще так посмотрел, думаю, ну, кто его знает. Действительно, это дело произошло. Я надеюсь, и все мы уверены в этом, надеемся, о том, что новая комиссия, которая этот самый зашла, для нее это какой-то холодочек по спине пробежит, как бы там не было чего-то, да, будем на это надеяться. Но вообще-то по закону или по справедливости было бы правильно, чтобы те люди, которые принимали заведомо, зная о том, что они принимают незаконное решение, да, вот, все-таки какую-то ответственность за это понесли. Вот и все. А если уж глубже копнуть, то беда нашей системы судейской начинается с тех времен, когда дали бывшему президенту право назначать временно и, ну, временное право, помните это? Назначать и снимать судей. Сейчас вроде бы вернули это уже в законный порядок, рассматривает высшая там квалификационная комиссия и так далее, и так далее. Поэтому у меня к вам предложение таково. Я думаю, что здесь ни одного человека нету, который скажет, что решение ЦВК было неправильное. Просто обидно, что те люди, которые попадают вот в эти комиссии, потом начинают на этом зарабатывать
ім'я для міста Одеси не популярне. І головне ж, розумієте, що ніхто не виключає, що у новому складі ТВК немає тих людей, які були у попередньому. І, можливо, навіть тих, які приймали оце рішення, про яке ми зараз так багато говоримо. Поки не буде кримінальної відповідальності за кожне неправомірне рішення до тих пор, Олег, це буде продовжуватися. Нічого не поміняється. Смотрите, от я вважаю, от саме правильно було б, щоб був продуман і прийнятий окремий закон, касающийся вот таких комісій і відповідальності. От тоді, мабуть, було б щось, почало б мінятися. Тим більше, що ці люди отримують фінансування, в тому числі і від держави, за свою роботу. Це не общественная деятельность, це не общественная нагрузка, це оплачуваемая робота. Много, мало – це другой розговор. До тех пор, пока эти люди не начнут отвечать, в том числе и в уголовных производствах, ничего не поменяется. Яскравим став тиждень не тільки з точки зору розформування ТВК і формування нового складу, а ми маємо нові приклади зловживання політичною агітацією. Оцінку вже дали експерти, тож хочу навести буквально два приклади. Перший. На цьому тижні на Старопортофранківській плакати партії мера поставили вздовж трамвайних рейок через кожні декілька метрів. Виникло питання не лише про законність такого розміщення, а й про безпеку пішоходів і водіїв, для яких знижений огляд на місце навіть викликали поліцію. І приклад другий, який для мене особисто став таким, не знаю, чи то комічним, чи то навпаки сумним. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» заявили про те, що в Приморському районі в агітаційному наметі кандидата в міську раду від «Довіряй ділам» пропонують направлення на безкоштовне обстеження у жіночого лікаря. Насправді, проведення таких оглядів фінансується за міською програмою, а кандидат користується своїм службовим становищем для ведення агітації, відзначають в «Опорі». Ось маємо такі приклади. Тож, як їх можна прокоментувати? Я навіть не знаю, ми, здається, кожного разу в цій студії коментуємо такі випадки, але вони стають все більш яскравими і викликаючими. От я бачу, Олег вже не може стримати посмішку. Я просто бачив те ж саме в суботу, коли от ці от треугольники стояли от привода. Називається мімоходи. Мімоходи. І один чоловік мені розказує, говорить, слава Богу, що їх хоч не трогають, не закрашують і не знімають. А улыбаюсь я, тому що мені прийшло на ум, я вспомнив, як один із депутатів, надіюсь, що його більше ніколи не буде в Одеському міському совєті, предлагав мужчинам проверить мужское здоровье за бесплатно. Надо было только прийти к нему тоже в одну из агитационных палаток, а потом даже после того, как его избрали, можно было воспользоваться предложением, когда он уже был депутатом городского совета. Поэтому, и с одной стороны и смешно, а с другой стороны плакать хочется, потому что это обычный подкуп избирателей. И сегодня он начинается, Ольга, со скольки? С 65 гривен, да? Да, но давайте сейчас просто еще раз одесситам расскажем, что монополия на рекламу на территории Одессы, я говорю за Одессу, потому что я баллотируюсь в Одесский городской совет, да, я понимаю, что она всегда принадлежала кому? Доверяя делам, Труханов контролировал и продолжает контролировать все площадя. Знаю, потому что, когда шли на парламентские выборы, я была в списках черных, и меня невозможно было даже вообще где-то показать. Я в черном списке, все. Я думаю, что и Олег в черном списке, и много тех, кто говорил правду. Дальше мы попробовали в этот раз, да, зайти и повесить. Никто не разрешал. То есть пока уже не смогли сделать невозможное. Пока, появились. Пока кто-то не вмешался. Да, когда, пока кто-то не вмешался, да. Повесили. Но что происходит дальше? Обратите внимание, что даже если вот мы хотим там, попасть на тумбы, эти тумбы срываются. То есть у меня неоднократно вот за эту неделю срывалась с тумб полностью моя агитация, моя там реклама. Мне сказали, знаете что, говорят, ну обычно срывают, либо если это актеры на память,
Ну, либо вас сильно, сильно не хотят там видеть. Поэтому я уже говорила, Геннадий Леонидович вместе с Бродняком и командой, наверное, на память меня срывают, чтобы оставить себя и, конечно же, не допустить меня в Одесский городской совет. О чем идет речь? О том, что, опять же, мы не смогли сейчас построить равные условия для всех политических сил, для всех кандидатов, чтобы площадя давали, чтобы была конкуренция действительно. Чтобы, представьте себе, нас зарегистрировали 22 октября я получила посвящение кандидатов в депутаты. У меня меньше месяца для того, чтобы донести с моим избирателям, а округ огромный, это 700 тысяч людей, донести, кто я. Вообще, что я делала? Какой мой жизненный путь? Ну, не все же следят за политикой. Многим это, возможно, и неинтересно. Люди разочарованы действительно вообще всем, что происходит в Украине и в городе в том числе. Представьте себе, насколько это сложно, когда тебя еще блокируют. Когда доступ в СМИ — это тоже проблема. Не все СМИ тебя приглашают. Я благодарна Седьмому каналу, что вы зовете нас. Нас Вильна площадка. Вас, так? Да, но не все зовут-то, вот на самом деле. И как раз вот этот админресурс, который есть у власти на сегодняшний день, местной городской власти, те площадя, которые предоставляются только тем, кто заслужил, а не неравные возможности, вот приводит к тому, что вот им можно все, а мы остаемся как бы вот в борьбе и локтями должны себе пробивать дякую дорогу. Дякую вам. Маємо ще один дзвінок від Дмитра. Дмитро, добрий вечір. Дмитро, добрий вечір. На жаль, не маємо телефонного зв'язку. Будь ласка, Дмитро, якщо маєте питання, наберіть номера студії ще раз, і ми вас обов'язково вислухаємо. Так, Ольга, ми не раз говорили в цій студії про те, що той, хто має монополію, той, хто має певний адміністративний ресурс, того і видно у місті. На жаль, багато прикладів того, що інші кандидати, представники особливо опозиційних політичних сил, таких от можливостей, аби виставити свою рекламу кожні що 2 метри біля колій трамваїв, наразі не мають. Так, будь ласка. Я би тут ще додав так. Ну, насправді, ця проблема, вона безпосередньо полягає в українському законодавстві. Тому що більшість політичних партій, та в основному всі політичні партії, фактично, є просто олігархічними проєктами. Ми ж не знаємо, які у нас партії, яким там десяток років. Їх кілька партій можна на руках порахувати. А взагалі у нас від виборів до виборів нові політичні проєкти, за якими стоять конкретні олігархи, конкретні фінансові групи. І, звичайно, ті політичні проєкти, які мають за собою олігархів, вони мають можливість безможно заліплювати всі рекламні площі своїми бікбордами, роликами, фейковою соціологією і так далі. А партії, які дійсно ідеологічні, які будують свою структуру за іншими принципами, вони не вигідні олігархічній системі, яка в Україні утвердилася. Тому що такі партії будуть приймати ті закони, які вигідні, власне, українському народу і українській державі, а не конкретним фінансовим групам. І, відповідно, от цієї конкуренції немає. Для цього потрібно просто в законодавстві прописати, що під час виборчої кампанії мають бути заборонені будь-які соціологічні оприлюднення соціологічних даних, що реклама має бути однакова для всіх, тобто для всіх вона має бути безкоштовна, але всі партії повинні користуватися рівною кількістю різних площ і так далі. І зараз тоді у нас буде справедливі умови, власне, конкурування в цій політичній системі. Зараз дізнаємося, чи не про це хоче поговорити наш наступний глядач. До нас зателефонував Олександр. Олександре, добрий вечір. Да, здравствуйте. Я благодарю всіх присутствуючих за їхню позицію, але мене цікавить определенний вопрос. Вопрос Одеського водоканалу. Скажите, пожалуйста, почему стратегические предприятия в Украине, в том числе в Одессе, а именно водоканал, сейчас находятся в частных руках? И сколько этот терроризм по отношению к Одессе там будет продолжаться? Почему стратегические предприятия до сих пор еще не находятся под контролем государства? Спасибо. Дякуємо вам, Олександре. Почули ваше запитання. Дозвольте, от
Тут, можливо, глядач все ж таки мав на увазі, крім того, стратегічні, це якби є така річ, як природна монополія. Тобто це монополія однозначно, і ти ніяк не зробиш, не позбавиш от певну галузь діяльності монопольного становища. І якщо така, наприклад, от Одеський водоканал, Інфокс водоканал, да, це 100% природна монополія, яка належала, всі комунікації належали місту Одеса. А в 2003 році були передані приватній компанії. І з того часу весь сервіс цієї компанії перетворився в відвертий рекет. Не просто звичайні громадяни, не просто звичайні люди стикнулися з цим рекетом, а особливо бізнес. І, звісно, політичні сили, до речі, які сьогодні йдуть на вибори, кандидати в мери, вони мають визначитися з своєю програмою і мають чітко сказати, як вони відносяться до цього питання і чи збираються вони повертати, власне, такі монополії, як водоканал. Чому водоканал? Тому що це, до речі, самий простий шлях. Це дуже в компетенції вам дякую, почули вашу ради. Відповідь. Олеже, будь ласка, коротка репліка, Очень бо коротко, чекає наступний глядач. Шестой пункт борьби з корупцією в моєї програмі «Возвращення водоканала в государственную собственность». В тому числі в комунальну, извините, да, з Валерием Дмитрієвичем, ще з несколькими людьми говорили о том, що це единственный возможний спосіб спасіння цього предприятия, викачуючого деньги із кармана Одесі. Дякую. У нас на прямому зв'язку надам слово телеглядачу Сергій. Сергій, якщо ви нас чуєте, будь ласка, ми готові вислухати вас. Алло, алло. Так, чуємо вас добре. Здравствуйте. Меня зовут Сергей. У меня есть пару вопросов к коллегу Михайлику. И голосовать будем за него. Как вообще? Давайте краще я задам питання. На жаль, питання ми не почули. У мене коротке питання до Михайлика. Я дуже прошу, звертаюся до наших телеглядачів з такою просьбою. Будь ласка, якщо ви телефонуєте до нашої студії, маючи якісь запитання до певного гостя, або хочете висказати своє бачення виборчого процесу, чи сказати про те, як ви особисто ставитеся до місцевих виборів, чи підете голосувати, будь ласка, ми готові вас чути. Але наразі велике прохання не агітувати, не казати, будь ласка, з нашого екрану, за кого варто голосувати, за кого ви будете голосувати. Бо це, на жаль, політична реклама, і зараз ми маємо такий період, коли її не має бути. Дуже вдячні вам за те, що ви нас розумієте і чуєте. Дозвольте, будь ласка, просто по водоканалу. Так, по водоканалу. Просто дуже важливе питання, і от я для себе теж хочу зрозуміти. Тому що наша партія давно відстоює цю позицію. Багато людей вже зрозуміли, що ми всі відстоїмо цю позицію. Іншого шляху немає. Дуже чудово, що ви, як кандидат в мери, напевно, єдиний поки що, який обозначив цю позицію. Будемо сподіватися, зараз інші кандидати. Ми її обозначили тут в студії давним-давно. Але поясніть мені тоді, але все одно я хочу зрозуміти. У вас в програмі з одного боку написано, що ви за зменшення кількості комунальних підприємств, так. З іншого боку, ви за повернення Інфокс водоканалу в комунальну власність міста Одеси. Чи це не є протиріччя? Ні, нікого протиріччя, тому що скільки зараз? Більше, около 100 підприємств? Ні, 37 комунальних підприємств. І частина з них дійсно не є ефективною. Просто для викачки денег комунальне підприємство має бути, то, що ви сказали, естественної монополії. Это первое. Второе, это не значит, что городской совет должен им управлять. Может быть, надо на каких-то открытых, понятных условиях найти управителя. Но однозначно быть так дальше не может, потому что 17 лет они являются фактическими собственниками. За это время Одесский городской совет за свои деньги, за бюджетные деньги, перекладывает им коммуникации. Олег, але ж вы розумієте, що той самий водоканал в 2003 році віддавали в аренду саме тому, що доводили його до банкрутства і робили його,
як ви кажете, неефективним. Природна монополія не може бути банкротом. Це апріорі. Абсолютно вірно. Хочу надати, знаєте, у нас наше спілкування в студії, воно переростає в такий діалог між двома гостями. Тож я хочу надати слово, дуже вам дякую, ще іншим гостям. Ті комунальні підприємства, які є, їх свідомо роблять. Дякую, будь ласка, давайте ми послухаємо інших гостей. Це треба розуміти. Ні, це дуже важливе питання. Так, я розумію. Тож я хочу, щоб мали нагоду висказати саме усі тому, присутні в цій залі. Я ж не кажу багато. Будь ласка, я дайте можливість висказатися усім. Я надам вам слово, будь ласка, руки, я не замовчу, казали, поки ви не замовчите. Давайте ви за мною погодитесь з тим, що може кожен висказатися в цій студії. Дуже вам дякую. Все, а ми вже чуємо Артема. Так? Ми чуємо Артема. Я надала вам слово, і я вам вдячна. Знаете, я все-таки хотел бы вернуться от водоканала к политагитации, о которой вы говорили. И лично вот мое мнение, то, что сейчас, кроме того, что все кандидаты и все выборы построены на борьбе за узнаваемость самых рейтинговых кандидатов, а все программы партий не несут никаких конкретных вот смыслов или идей. Поэтому они вынуждены бороться за своего избирателя такими, скажем так, хайповыми темами, да, какими-то вот нестандартными маркетинговыми ходами, о которых будут все говорить. Потому что давайте мы возьмем, говорить будем честно, да, за счет этих мимоходов, про эти мимоходы говорил весь одесский Facebook. Они были у всех в лентах. Все увидели эти мимоходы и все увидели этих кандидатов. При этом у всех партий, у всех кандидатов, если взять программу, ну, это, конечно, немножко грубо, но это набор таких рандомных слов. Борьба с коррупцией, запрет застройки склонов, городской транспорт, новые дороги, хорошие коммунальные услуги. У всех одно и то же сформулировано просто разными словами. По сути, каждая партия, если мы вот их все возьмем, они делают и хотят сделать одно и то же. Но при этом ни у кого и ни у одной из партий нет дальнейшего вот пройдет следующие 5 лет, они пролетят очень быстро. А что останется после них, после их деятельности, что должно остаться? А будет ли подготовлена площадка о том же, для того же самого создания мусороперерабатывающего завода? Потому что мы должны прекрасно понимать, это не один, не два и даже не 5 лет. Это хороший, наверное, десяток. Да? Но отдумать о его создании уже надо сейчас. Станет ли Одесса таким, вернет ли она себе статус транспортного узла? Потому что в какой-то момент она потеряла его, и очень многие поставки пошли либо через Молдавию, либо же через Южный. Станет ли она туристическим, опять же, городом? Не в том плане, что Одесса такой, как получила бренд, город секс-туризма, да? А именно туристического культурного туризма. Например, Львов – это вот столица гастрономического туризма. У Одессы, ну, к сожалению, пока кроме как физических развлечений, курортов, да, этого, к сожалению, нет. Вот что произойдет дальше? И мы, по сути, сейчас живем теми же самыми советскими пятилетками. От выборов к выборам. Вот я прихожу к выборам, я обещаю вот это, и в следующий раз я начинаю обещать уже через следующие 5 лет. Дякую, я вас почула. Мені цікаво, Валерій, коротко, будь ласка, от ті теми, які гострі дуже для одеситів, чи зараз хайпують на них, чи дійсно готові зробити? Ні, дуже подобалось. Ви знаєте, я навіть молодці, що вот довіряю ділам зробили, тому що вони зробили те, що не можемо ми до людей достучатися. Просто я был свидетелем на Новосельского, да, возле Кирхи, и на Комсомольском. Тоже там было. Когда люди говорят, вот так люди сказали, говорит, если бы они, говорит, эти деньги, вот этот асфальт, вон, посмотрите, на Комсомольский, убитый асфальт, расставили эти самые. Люди это уже видят и понимают, что это уже настолько перебор, который работает не на рекламу, а на антирекламу. Поэтому я согласен с тем, что здесь вот говорили коллеги. Нужен четкий закон о порядке размещения этой рекламы. Вот. Мы знаем, четко знаем, потому что за это город собирает определенные деньги. Вот. И это стоит на учете, сколько у нас рекламы площадей. Вот есть сколько партий, ровно поделили. И должна быть структура от ЦВК, которая должна это отслеживать. Иначе перебрали, вот, сняли партию, и тогда будет все в порядке.
должен быть одинаковый доступ для информации. Это раз. А теперь, извините, вернусь, потому что мне нравится, когда рассуждают люди о том, что было в 2003 году. Я был замом городского головы в 2003 году, когда принималось все это. И должен вам сейчас сказать, что вот тот, как говорят, понедельник Кабмин принял решение о передаче органам местной власти установление тарифов. Ребята, тариф. Если есть нормальный мэр, не воровайка, вот, то будет эти коммунальные предприятия будут работать как положено. Вы знаете, я не люблю самопомощь. И не люблю, потому что эта партия сделала самый большой вред сегодня системе жилищно-коммунального хозяйства с помощью Алены Бабак, которая протолкнула все законы, которые защищают только монополистов. И никто мне не докажет, потому что все это прекрасно понимают, для чего она была проплачена, ее там и министерская должность и так далее. А теперь смотрите, вода, ее стоимость, да? Газ, его стоимость, электроэнергия, его стоимость, водоканал, который поставляет воду холодную, и потом она идет и горячая, в тепле вода опять, газ, вода, электроэнергия. Вот в нормального хозяина, который вот хочет оставить свой след. Ну, Гена оставил свой след. Надо отдать ему должное, да? Все, Валерий, кто, будь ласка. Извините, кто ходит в Аркадию, вспоминает. Поэтому коммунальное предприятие у садового работает вот так. И там у него все коммунальное. И вот если есть коммунальное предприятие, сделать их в один кулак, и за счет этого кулака регулировать тарифы, на это вполне возможно. Но если это будет направлено на то, чтобы сделать, а не той кулак, на заработку. Знаете, аби той кулак не став тією рукою, яка потім буде от брати щось для себе. Дуже дякую за вашу думку. Хочеться встигнути поговорити про ще одне питання політичне одеське. Воно стало таким певним мейнстрімом цього тижня. Це виклики на теледебати. Певні кандидати, вони викликали всіх своїх основних опонентів, дехто викликав певних, але лідером за запрошеннями на теледебати дійсно залишається діючий голова Одеси Геннадій Труханов. Я чула декілька думок спеціалістів щодо теледебатів, і вони були майже однаковими, що в наших реаліях ми до них не готові, і що можлива така ситуація, коли той, хто гучніший, буде виглядати в очах людей, виборців, кращим, ніж, може, тихший кандидат, але більш ефективний. Як ви вважаєте, от у цьому середовищі, в якому політичному ми зараз знаходимося, чи доречні взагалі теледебати? Як думаєте, Олександре? Я думаю, да, теледебати – це умісний формат, але, опять же, смотря на якому рівні. Тобто, ми бачили, який резонанс визвали дебати кандидатів в президенти України. Но в рамках Одессы, мне кажется, между какими-то ключевыми кандидатами не будет дебатов, поскольку они просто не состоятся из-за отказа одной из сторон. Хотя это было бы, наверное, интересно. А остальные как бы кандидаты, мне кажется, все-таки по большей степени вызывают оппонентов тех, кого бы за счет кого они бы подняли свой рейтинг, потому что ну, все вызывают действующего мэра, потому что у него действительно высокий рейтинг, то есть его пророчат, что кандидат, который сможет с ним выйти во второй тур, там уже будет схватка. То есть никто особо не исключает тот вариант, что Геннадий Труханов может выйти во второй тур. Вот. И все хотят вот, прицепиться за счет его рейтинга в том числе. Но он сам не пойдет на это, потому что у него точно так же большой антирейтинг. И у многих кандидатов есть аргументированная позиция, чтобы немного рейтинг мэра понизить во время теледебатов, а это ему совершенно не нужно. Одесситы народ думающий, как бы, и услышав аргументы и реакцию, самое главное, на эти аргументы, потому что ну, вот в эфирах мы часто говорим, там, да, уголовные дела, там, то, сё. Но когда человек видит реакцию фигуранта этих обвинений либо каких-то заявлений на эти слова, то тут уже совершенно другая картинка появляется. Поэтому мне кажется, что действующий мэр ни с кем из кандидатов-конкурентов не пойдет на дебаты.
А якби, наприклад, пішов, скажіть, будь ласка, от за які дебати вам би було особисто цікаво подивитись? Имеешь в виду по форме, либо по содержанию? То есть это типа стадион как стадион или что-то более экзотическое, либо классическое? То есть на самом деле форма — это... Пемира у костра. На самом деле форма дебатов — это в данном случае не имеет никакого значения. Главное, как это будет наполнено. То есть если это будет вышли там как рэп-баттл, да, там... три вопроса с обвинениями и все, как бы в этом интереса нет. А если это будет какая-то конструктивная беседа, где люди смогут услышать позицию кандидатов и ответ на вопросы, то это будет интересно. Ну, я так розумію, що наверное, ми навряд чи дочекаємося дебатів. Тому що я тут один кандидат мера, і скажу так, я би ввел би обязательным пунктом участие всех кандидатов в дебатах, как минимум на руководить тех, кто является кандидатом в мэры города, особенно большого. Потому что если человек не готов говорить о своей программе, о том, что он делал, о том, что он хочет делать, то, наверное, он либо об этом не знает, либо он опасается. И это абсолютно неправильно. Давным-давно пора вводить цивилизованную, там, европейскую, американскую практику, когда это проходит. Другое дело, что на сегодняшний день, в период избирательной кампании, каждое присутствие в политическом шоу там, на конкретного кандидата стоит денег. Кто-то готов эти деньги заплатить, кто-то нет. Но то, что кандидаты сегодня, с одной стороны, правильно, как Саша говорит, они... хайпуют, да, вызывая там, когда один вызывает другого, но почему-то никак не хочет говорить с кем-то другим, поднимая или там опуская свой рейтинг, это неправильно. Это все искаженная политическая украинская действительность, которая давно пора заканчивать. Можно, да? Я бы хотела еще пару слов сказать в отношении кандидатских фондов у депутатов. У кандидатов в депутаты есть фонды. И то, что вы говорили, да, однозначно, то, что вы говорили о том, что вот есть олигархат, который держит политические проекты, так, это можно продолжать, но мы сейчас говорим о следующем, чтобы люди четко понимали, что у каждого кандидата может быть открыт фонд. И вот в этот фонд идут деньги от людей, которые готовы ему помочь. Поэтому каждый из нас отчитается о том, за что мы повесили борды? Я сейчас за себя отвечаю, чтобы люди тоже одесситы, которые слушают люди нас. Знают, как наполняются фонды. Мы и увидим, как как раз мы сможем показать, как они наповнюються і хто наповнює їх. Це дуже важливо. А в отношении дебатов, да, действительно, дебаты нужны. Но давайте вспомним, насколько кандидатов? 24? Мы что делать будем сейчас? Вот все 24 должны... Каждый с каждым, вы, да. Каждый с каждым. Вы представляете, какая каша будет? Мы и так избирателя уже запутали и бюллетнями, и тысячу кандидатов, депутатов по разным направлениям. Вы не підтримуєте ідею? Я підтримую ідею дебатів тільки лише у другому турі, коли вийдуть два дійсно тих кандидатів, які повинні добудувати і повинні показати і свою програму, і своє вміння відстоювати свої там позиції, і свою команду, і свої цінності. Дуже дякую вам. На нас вже досить довго чекає дзвінок телеглядача. З нами на зв'язку Влада. Добрий вечір. Здравствуйте. Мене слышно? Вас дуже добре чутно. Будь ласка, кажіть. Я хотіла би... Кандидаты в студии сказали, за счет чего наш город должен развиваться. Мне надоели абстрактные, однотипные обещания борьбы с коррупцией. Либо же это туристический город должен быть, или же промышленный город. За счет чего город должен процветать? Спасибо. Ну, тут кандидат, мы можем говорить о том, что каждый из нас на протяжении этих трех лет говорил, за счет чего. Это создание рабочих мест должно быть. Значит, у вас головне гасло должно... – боротьба с коррупцией. Не головне гасло – у нас боротьба с коррупцией. Это ваша идеология. Слухайте, давайте зараз не будемо говорити, у нас у всіх одна ідеологія – боротьба з корупцією, і у вас в тому числі. Але ми говоримо зараз про те, що ми можемо дати одеситам для того, щоб в них були робочі місця, щоб економіка в Одесі запрацювала. А можете розказати, як дати
створювати робочі місця. А ми вже говоримо як. Це допомога легкій промисловості. Це можливість дати ту зону, вільну економічну зону, на пересипі для того, щоб пішли іноземні інвестори і вкладали в наше місто кошти. Це ті законодавчі акти, які вже прийняті, для того, щоб показати, що ваша гарантія буде захищена. І це, ми подивіться, будь ласка, закон про приватизацію. Саме стаття, яка дозволяє захистити в Стокгольмі свої права, це є та допомога іноземному інвестору, який не вірив в наші судові інстанції. Як місто ще може допомогти громаді для того, щоб вона отримала бюджет не 12 мільярдів, як зараз, у нас не 12, у нас 10,5, а зараз там 11, а не 11 мільярдів, а 17 мільярдів. Це за рахунок відкритої приватизації через аукціони. Це через аукціони повністю всі послуги, які зараз чиновники по своїм карманам розтягують. Наше завдання – наповнювати бюджет. Як ми це повинні робити? Слухайте, чесною, прозорою мерією. І ми по це показували. Дякую, ми почули вашу відповідь. Ви щось хотіли додати, Олександре? Я чуть позже по другой темі не могу. Выскажусь конкретно по этому вопросу. Я считаю, что экономика, оставим это экономистам, с чего бы я начал по улучшению ситуации в городе, это как минимум точечным, ручным вмешательством в работу различных подразделений мэрии, заставлять их работать так, как они должны работать. Чтобы ЖКХ не отписывались от людей, а выполняли свою работу, чтобы Зелентрест точно так же выполнял свою работу, а не мы смотрели новости, когда упало дерево, а люди писали обращение, раздавило машину, и потом несколько лет судов. То есть точечно в ручном режиме сначала заставлять городские службы работать так, как они должны работать, чтобы в процессе это все вышло на уже должный на должные рельсы в автоматическом режиме, чтобы оно работало так, как должно работать. А дальше уже все остальные шаги будут. Дуже тоже. Дякую. Вам, Олександре, коротка репліка, будь ласка, від Андрія, бо на нас чекає наступний дзвінок. Да, я хотел бы сказать по поводу дебатов. Вот вы сказали, что может победить тот, кто громче говорит, да, или тот, кто тише. На самом деле, мне кажется, это вопрос организации и модерации этих дебатов. Но и мне, например, очень понравилась эта идея, и именно не во втором туре, а в первом, потому что у нас очень много кандидатов с ограниченными рекламными бюджетами. Кандидатов, которые, возможно, достойны быть городским головой, но не имеют достаточного ресурса, в том числе админресурса, для того, чтобы себя пиарить. И вот этот инструмент, как дебаты, мог бы очень неплохо подтянуть рейтинги аутсайдеров, и таким образом они создадут достаточную конкуренцию лидерам или хотя бы друг другу. Что, мне кажется, здесь интересно на самом деле. Здесь будет возможность увидеть не только, уместно Артем сказал, рандомные слоганы, да, но и понимание самого кандидата, как он будет реализовывать эти вещи. Я симпатизирую Олегу Михайлику, дуже на самом дякую. Деле. Я договорю. Дякую. Цензура. Ви пам'ятаєте, що на нас чекають наші глядачі? Тогда давайте сделаем паузу, я закончу мысль после звонка. Дуже вам вдячна. Маємо наступний дзвінок. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Хороший вечір всім. Хотел пожелать Олегу Михайлику удачи на предстоящих выборах и поддержать его. Дуже дякую, але ми просимо не а вы говорите, что у вас малый рейтинг. За певних кандидатів. Даже если у меня тут студия есть. Ми просимо вас телефонувати з певними запитаннями до кандидатів або власною думкою. Але ми все одно дуже вдячні, що ви нас дивитесь. Я могу предложить одну тему вот еще для обсуждения. Появилась в Телеграме информация о том, что одна из политических партий, которые участвуют в этих выборах, они не зарегистрированы в Минюсте как политическая партия. А это сегодня вышло. Да, и я просмотрел, собственно, реестр Министерства юстиции, я там не нашел. А как же, опять же, вопрос к ТВК, каким же образом их зарегистрировали? Мы называть эту партию сейчас не будем, но вот хотелось бы мнение юристов услышать, как это может повлиять вообще на легитимность этих выборов? Давайте так. Я готов ответить на ваш вопрос, но хотел бы закончить ту мысль, с которой я начал. Да. Я ее вынашивал просто. Так вот, смотрите. Что касается дебатов. На самом деле, как я уже сказал, да, вот я как бы симпатизирую этому кандидату, но если бы я хотел его завалить на дебатах, будучи оппонентом, я бы спросил, как вы собираетесь вернуть в государственную собственность Инфоксводоканал? Все. Да? Все.
Потому что это очень, крайне сложный юридический процесс. Это дуже просто 17 лет процесс. После приватизации, есть сроки давности, есть целый... Ну, тут, вот я бы сделал Андрей. Так. С другой стороны, позвольте, с другой стороны, если бы, например, были бы дебаты с Трухановым, да, вот Олег, да? Его тоже так, можно было бы спросить. Тоже можно было бы спросить очень красивой моделью, которой воспользовался нынешний президент на дебатах с предыдущим президентом. Он спросил, вам не стыдно? Любой ответ действующего руководителя на этот вопрос является проигрышным. Да, стыдно. Или нет, не стыдно, совісті нету. Дуже дякую, я вас почула. В нас вже майже немає часу, але є ще останній короткий телефонний дзвіночок. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, коротко ваше питання чи думку. Ми готові вас вислухати. Так, да, спасибо, здравствуйте. Только что звонок мой сорвался. Во-первых, хотел слова поддержки Олегу Михайлику высказать. И по поводу дебата высказать следующую мысль, что... Неявка действующего мэра на дебаты обязательно должна быть избирателем оценена как слабость, потому что действующий мэр, он обязан принимать участие в дебатах, и такой формат необходим для того, чтобы правильный выбор могли избиратели сделать. Еще раз Олегу Михайлику удачи на выборах. Дуже вам вдячні за ваш дзвінок. Дякуємо, що дивитесь 7 телеканал. У нас вже немає мене часу. У мене не було можливості, власне, відреагувати. Я надавала вам слово, ні, я розумію. Всім але надавали, ми маємо закінчувати нас. Я не знаю, чому. Приходьте до нас, будь ласка, ще і ще і ще. Ми да, я все ж таки прошу одну хвилину або 30 секунд. Не можу надати вам слово, повірте мені. Мені підказують, що ми не маємо часу. Ну, глядачі тож, оцінять хочу нагадати, вас, як тож, хочу нагадати, що на початку нашого ефіру ми ставили... таке питання нашим телеглядачам. Чи підете ви на вибори? Так, я хочу змін. 35%. Ні, біда. Нічого не це зміниться. Біда. От 65%. Ну, на жаль, така ось негативна це статистика. Біда, так, але це, маємо... Це в дійсності біда. Друзі, всі прийдіть, пожалуйста. Ну, все в ваших руках. От правильно на многих партійних лозунгах написано. Ваш голос можливий, от вас зависить все, от вас все дійсно зависить. Буде так, як дякую. Вирішиш ти. Так. О, сподіваємося, що так і буде. Таку ж статистику ми будемо надавати і через тиждень. Ми будемо сподіватися, що голоси зміняться, і от більша кількість наших глядачів скаже, що так, я піду на вибори, бо я хочу певних змін. А зараз ми маємо закінчувати. Нагадую, що в прямому ефірі 7-го телеканалу було політичне ток-шоу «Прожектор 2.0». За декілька хвилин ви побачите випуск новин, а потім велике інтерв'ю з Едуардом Гурвіцем. Будь ласка, не перемикайте.